церква архістратига Михаїла у Темногайцях. Тут відбулась панахида за загиблими воїнами УПА. Після цього трони з останками везуть до села Великі Загайці. Там теж відправили молебень. Керівник меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета каже, останки воїнів УПА пролежали в землі в лісі майже 80 років. Коли ми говоримо про двох загиблих воїнів УПА, вони були поховані швидше за все в 44-му чи 45-му році, тому що тоді НКВД-сти їх не забрали, хоча рік не встановлений. Це могли бути так близькі родичі або навіть і брати. Відповідно, вони попали в облаву і були і загинули. Коли ми говоримо про Марка Фуко, він був мешканець Темногаєць, і обставини його загибелі, і рік також є невідомо, але є власне свідчення місцевих мешканців про те, що він був похований. Пошукові роботи, ексгумацію та перепоховання профінансував Український інститут національної пам'яті. Загальна вартість – 110 тисяч гривень, каже Святослав Шеремета. Після панахиди вирушили на місцеве кладовище. Труни з останками несуть бійці 44-ї окремої артбригади. Серед тих, хто прийшов шанувати пам'ять воїнів – жителька села Мізюринці Великодедеркальської громади Надія Драпалюк. Жінка розповіла, знала про поховання упівці у лісі. Ми – Мізюринці село, близько, недалеко від лісу, то ми завжди там з батюшкою, своїм священником відправляли. На Юрія ходили і відправляли, там були ті хрести, і ми відправляли. Отаке було. Ну, прийшов час. Бог розпорядився так, що забрали її, слава Богу. На перепоховання вояків прийшла ще одна жителька Мізюринців – Мирослава. Жінка каже, двоє з повстанців, останки яких сьогодні ховали, були в її хаті. Моя хата була так внизу, один прийшов, їв, а другий такий був кущ вишень, і він в тому кущеві вишень сидів на чатах, але то молодий хлопчина заснув. І тут долиною йде та ті кагибісти йшли, облава. І побачили його і забили. Ну і того хлопчину забили. Фука віддільно замучили, його мучили кагибісти. Йому дріт пускали отак з одного вуха в друге. Вояків УПА перепоховали у братській могилі під постріли військового салюту. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопільщина.